ми сьогодні цілу нашу програму дискутуємо про те, чого ж ми очікуємо. Це перша частина дискусії від того, що відбудеться 9 грудня у Парижі, зустрічі Зеленського у нормандському форматі. А з іншого боку, намагаємося також порадити, можливо, це занадто голосно сказано, але поділитися своїми думками, як би мав президент України поводити себе на цій зустрічі. Ваша позиція? Ну, нам з цим президентом ще жити довго і довго, хоча то він так думає, ну, напевно, напевно швидше це все закінчиться, насправді, як ми відчуваємо. Він їде зі слабкою позицією на ці перемовини, він до них не готовий абсолютно. І щось очікувати неймовірне, що з перемоги повернеться, нам не приходиться. Ми сьогодні максимально мобілізуємося в тому, а що робити з тим далі, що він там привезе. Тому ми реалісти, ми зібрані сьогодні, як ніколи, розуміємо, як складно, який завтрашній день великий виклик перед нами стоїть. І от про це зараз думаємо насправді, з практичної сторони. Скільки нас людей, за що ми готові відповісти, наскільки далеко готові зайти, як ми будемо діяти при такій ситуації, при іншій. Зараз така практична дискусія у нас відбувається. Як ви гадаєте, 8 грудня, коли збереться, поки що ми не знаємо, скільки людей збереться на Майдані 8 грудня, це може якимось чином вплинути? Я би також на дві частини це питання хотів розділити. А, на поведінку Зеленського у Парижі, і Б, на те, як Україну будуть сприймати лідери інших країн, які будуть присутні на цьому нормандському форматі. Ну, для нього це позитивно абсолютно, тому що він бачить, що є ті люди, вони сьогодні максимально об'єднують під єдиною ціллю. Є ті люди, які готові взяти відповідальність за країну. Ці люди є, вони кожен день з ними зустрічаюся, бачу спокійний за завтрашній день. Ми можемо взяти відповідальність за цю країну. З іншої сторони, є ті люди, ті ж люди можуть з нього спитати, що друже, а тепер скажи нам, і дай відповіді. І повірте, то, що чую зараз серед хлопців, серед побратимів, краще йому приїхати з перемогою для нашої землі.